Олена Позняк – бібліотекарка. Крім того, активно займається громадською діяльністю. Є координаторкою всеукраїнського проєкту «Безкоштовні курси української мови в Миколаєві», який функціонує вже 2 роки. З дитинства Олена любить літературу, книги і все, що з ними пов'язано. Пише рецензії на вподобані примірники. Цього року вирішила об'їздити всі масштабні книжкові події, і поки дівчині це вдається. Так, я вітаю наших гостів в студії. Доброго ранку вам, Олено. Доброго ранку. Ну, я хочу вас привітати. Я думаю, пост у вас в Фейсбуці бачили всі, що ви стали амбасадором 25-го форуму видавців, який буде і в нашому Миколаєві. Так, виходить? Чи з Миколаєва ви? Так. Да. Ну, загалом дякую за привітання. Насправді, така посада як амбасадор, зараз 29 амбасадорів на всю Україну, тобто майже в кожному обласному центрі, а в великих містах і по 2, і по 3 амбасадори, там такі як Київ, Львів. Вони створені, ці посади створені для того, щоб пропагувати форум видавців, бук-форум, як він зараз називається після ребрендингу, і для того, щоб як можна більше людей з інших міст України потрапили все ж таки цього року до ювілейного форуму. Слухайте, ну це круто, я вітаю вас, дійсно така поважна посада. Наскільки я розумію, це вперше так, за 25 вже таких форумів, це вперше так вибирають так. Амбасадорів, це щось новеньке, я так розумію, це до ювілею такого 25-й вже форум, так? Чи? Можливо, да, це перший раз така ініціатива, тому що вони дійсно стурбовані тим, що все ж таки більшість людей, які відвідують форум, це або львів'яни, тобто містяни, в яких в місті яких проходить форум, або це мешканці великих міст, які якби можуть собі дозволити. А зараз амбасадор створений для того, щоб пояснювати, що насправді це не таке дороге задоволення, що можливо будуть миколаївські автори представлені на форумі видавців. Зараз ще йде певний кастинг. І я знаю, що миколаївські заявки є, мені так сказали. Так, будемо сподіватися, що все ще там можна буде почитати наші миколаївські. І для того, щоб дійсно показати, що література навіть в маленьких обласних містечках вона все ж таки розвивається, і для того ми будемо проводити події спільно з форумом, з букфорумом в Миколаєві. Давайте для початку скажемо, чим цей букфорум буде відрізнятися від інших, бо я чула, що там наче дух свободи, дух волі якось. От розкажіть трошки детальніше про це, а потім коротко про події, які будуть у нас відбуватися. Так, провідна тема цьогорічного форуму видавців – це ринок свободи. І ми будемо говорити про те, як взагалі за ці роки, за роки протистояння, ну от складної ситуації в Україні, це поняття нівелюється, наскільки його люди недооцінюють або переоцінюють, наскільки торгують цим поняттям. Ну і ми знаємо, ми дивимось кожен день телевізор, от і бачимо, наскільки там воно використовується, наприклад, в пропаганді. Тобто про це все будуть говорити на цьогорічному форумі. Буде близько 250 видавництв представлені, гості з 25 країн світу, але провідними будуть американські письменниці. Одна з них дуже відома нашому українському загалу, це Енн Епплбаум, от яка дослідниця, яка вивчає там події Голодомору, події зараз на сході України. От і вони також будуть проводити певні фахові дискусії. Також вперше Україна приймає участь, молоді українські автори приймають участь в такій всезагальній поетичній європейській платформі, в якій в цьому році взяв участь і букфорум. От, і тому також молоді поети з багатьох країн Європи також приїдуть для того, щоб почитати свої вірші, наприклад, там з Великої Британії, з Чехії, з Польщі. І наша письменниця-поетка Катерина Калитко, вона теж поїхала в свою чергу представляти Україну також на цій платформі поетичній. Так що це дуже, якби, таке велике нововведення. Так круто, ось вже слухаю, дійсно, наскільки багато молоді і від України теж багато беруть, і від Миколаєва, так, я зрозуміла, що багато беруть участь в цьому і пропагандують якусь літературу, що варто читати, долучатися до прекрасного. А які заходи будуть, як миколаївці зможуть долучитися до цього, можливо, якось до форуму, розкажіть.
Ну, загалом ми будемо проводити флешмоби для того, щоб познайомити людей взагалі, що таке форум видавців, тому що, на жаль, середнє, старше покоління, воно менш обізнане з цими подіями, що там відбувається, наскільки це цікаво. І взагалі цей форум, він хоче розбити певні стереотипи, що букфорум – це тільки для молоді. Ні, насправді проводиться дуже цікавий конкурс, який я би хотіла проанонсувати саме для миколаївського старшого покоління читачів віком від 60 років. Він називається «Моя книжкова полиця». Це конкурс есе, де старші люди можуть написати відгук на свої улюблені книги або взагалі розповісти про те, як вони читають. І виграти буде всього 5 переможців. І їм фінансують проїзд на форум видавців. І також там буде урочисте нагородження і книжкові призи. Так що я пропоную все ж таки вашим старшим глядачам доєднатися, взяти участь і, можливо, виграти і поїхати, і взяти участь в нагородженні. Я думаю, вже варто брати до себе до рук вже олівець або ручку-папірець і вже починати писати. А потім вже, коли оголосять все ж вже якось цей конкурс, треба долучатися і надсилати свої листи. Я думаю, це круто. Так, ну, поговорили про форум видавців, але я думаю, перед тим варто щось і почитати. І серпень – це якраз місяць до початку навчального року. У багатьох є ще час, або просто у відпустці. Що взяти, почитати? Я знаю, ви підготували для нас добірку. Із якою книгою краще провести серпень? Давайте розпочнемо з першої. Так, значить, перша книга в нас – це «Я б почала б з класики» з Ернеста Гемінгвея «По кому подзвін». От, це взагалі дуже цікава книга в тому плані, що вона розповідає про події громадянської війни в Іспанії, про те, як головний герой Роберт Джордан поїхав туди як підривник, захоплений цими ідеями комуністичними, тому що там було протистояння комуністів і франкістів, франкістського режиму. От, як він там знаходить своє кохання, дуже багато часу проводить в роздумах стосовно того, чи він правильно все робить, чи неправильно, чия ідеологія все ж таки краще. От, і це видання вийшло нещодавно від видавництва «Старого Лева», і воно дуже гарно оформлено від творчої майстерні «Аграфка». Ось ми можемо побачити, так, у нас є. От, тому я всім раджу, взагалі, таку книгу, вона досить товстенька, така грубенька, почитати влітку, все ж таки надихнутися класикою. Так, класику, далі. Так, друга книга – це «Плинні ідеології» Володимира Ярмоленка. Це теж книжка серйозна, тому що я вважаю, що все ж таки влітку треба читати серйозні книжки. Є більше часу на роздуми, є більше часу на грубі книжки. Вона розповідає про історію ідей таких от рухів, як марксизм, фашизм, нацизм, як воно взагалі, наприклад, як ці рухи пов'язані, наприклад, з французькою революцією ще 18 століття, наскільки от іде оцей взаємозв'язок. І він дуже, взагалі, Володимир Ярмоленко дуже цікаво оповідає. От, ця книга зроблена з його докторської дисертації, але вона настільки легко написана, настільки зрозуміло, що якби я не знала цього, я б ніколи не подумала, що ця людина писала саме наукову роботу, тому що вона дуже легко написана. Тому всім раджу взагалі познайомитись, це сучасний український філософ. Я думаю, так, якщо хочеш якось розібратися, то краще взяти почитати, якраз десь в дорозі, в роздумах от почитати і подумати про це. Думаю, буде актуально. Так. Так. Наступна книжка – це «Пурпурова корова». Так, до речі, така цікава назва. Я читала, я трошки прочитала опис. Давайте поділимося з глядачами про книжку. Так, це книжка від видавництва «Нашого формату», і вона розповідає взагалі про техніку продажів. От наскільки зараз змінилася ця техніка від того, що люди продавали посередні продукти, такі якісь абсолютно однакові в своєму сегменті, до того, наскільки зараз набридло, чи все ж таки... наскільки зараз консюмеризм перемагає, і треба щось унікальне впроваджувати на ринок, тоді можна виграти і взагалі отримати прибуток. І от він про це все розповідає про те, що трошечки все ж таки реклама, вона відходить на задній план, що треба придумувати нові якісь методи промоції товару. Ну, загалом вона буде дуже потрібна для тих, хто хоче стати маркетологами, для бізнесменів, для підприємців, а я так думаю, що серед глядачів «Нового дня» є такі люди, які хочуть
хочуть, ну, не тільки якби влітку щось почитати таке розважальне, але все ж таки і почитати щось таке серйозне, можливо, якось збагатити свій бекграунд. Так, хто я знає. Думаю, необхідна література, до того, що у нас часто приходять гості, які розказують про те, як працювати, щоб бути успішним. І ось у нас є книга, яку ви можете почитати і якось надихнутися і взяти для себе те, що вам необхідно для початку якогось нового бізнесу, нової роботи. Так, от правила, як правильно починати, ось, щоб бути унікальним серед інших, не таким, як усі. Наступна. Наступна книжка – це Ростислав Семків «Як читати класиків». Це теж нещодавна книжка, вона була презентована на книжковому арсеналі в Києві, от буквально навесні, в травні цього року. І от загалом тим людям, які не знають, що читати, варто почитати цю книгу, тому що вона присвячена взагалі таким текстам класичним переважно, і автор їх переосмислює, пояснює, як читати складні тексти, чому їх не варто боятися, варто починати, і там є список літератури, який, ну, щось на кшталт мастеріду для освіченої людини, що людина має за життя, в принципі, прочитати. От, Ростислав Семків – це відомий літературознавець, і загалом він, ну, така людина досить освічена, досить цікава і дуже цікаво подає інформацію, тому я би неодмінно радила і оцю його книжку, ще його книжку «Як писали класики» теж почитати, тому що насправді навіть не філологам вона буде, ну, надзвичайно цікава. Слухайте, я навіть собі взяла, от, думаю, треба, варто почитати, бо часто ось якісь такі важкі романи, от щось таке класичні, вони лякають, що ось важко прочитати, а я так розумію, що в ній розказується, як правильно, от, на що звертати увагу, на що більше де вдумувати, щоб краще прочитати, щоб воно пішло як треба. І я думаю, для старшокласників майбутніх, і от, які зараз випускаються, і готувалися, і будуть готуватися до іспитів, це досить актуальна книга також. Так. От, особливо і для філологів теж, і просто для освіченої людини. І наступне, я думаю, так коротенько, якусь таку для розваги, для дороги, щоб дорога минула швидко і легко. Ну, я взагалі фанатка віршів і поезії, тому, напевно, пораджу поетичну збірочку такої не досить відомої в нас поетки, львівської поетки Галини Круг, вона називається «Доросла». От, це книги, це взагалі поезія от, про дорослішання, взагалі про те, як людина віднаходить певні якісь сенси. От, її поезія досить мелодична, незважаючи на те, що вона написана верлібром, і, в принципі, так старше покоління до верлібра ставиться так трошки підозріло, ну, от, нібито це не класичні вірші, що там можна від себе підчерпнути, це типу тексти, але насправді це дуже цікаво, якщо верлібр написаний талановито, то він досить такий ритмічний, і він читається як вірш, і сприймається як вірш, і ця поетка, вона дійсно заслуговує на те, щоб її знали у всій Україні, тому що пише вона надзвичайно легко, вона перекладається і польською мовою, і німецькою мовою, тобто в тих країнах вона іноді набагато, ну, більш відома, ніж в Україні, і мені здається, що це все ж таки певний недолік, тому її варто почитати, можливо, от коли ви їдете потягом, читаєте вірші, дивитесь у віконечко, п'єте чай з цього горнятка залізничного, мені здається, це досить така романтична, ідилична картина, тому я раджу все ж таки, ну, вірші не відкидати і читати більше віршів. Слухайте, ну круто, надихнули теж почитати, варто, я тепер маємо ту добірку, яка необхідна на серпень місяць і взагалі на, я навіть думаю, не тільки на серпень, а й на осінь, і на майбутнє, щоб просто прочитати і насолоджуватись класичною літературою і розумною літературою. Дякую вам. Нагадую, дякую. До нас завітала Олена Позняк, координатор всеукраїнського проєкту «Безкоштовні курси української мови». Надихнула нас на те, щоб долучатися до літератури, бо це дійсно круто, це варто. І це обов'язково знати і читати правильну літературу. Тепер ми маємо ту добірку і список.